та привітні, або чи здаватиметься красивішою людина, що усміхається? Ви дивитесь програму «Соціальний експеримент» у цьому випуску. Учасники нашого експерименту на запропонованих світлинах обиратимуть найкрасивіших чоловіків та жінок різного віку. Перевіримо, чи спрацює ефект усмішки та чи здатна вона посилити привабливість свого володаря. Наш емоційний світ надзвичайно багатогранний. Все, що ми відчуваємо від гніву до радості, впливає на діяльність внутрішніх органів та відзеркалюється у зовнішньому вигляді. Залежно від емоцій може змінюватися вираз обличчя та голос. На першому листку найбільшу симпатію мене викликає дівчинка під номером 1. На другому – номер 1. На третьому – номер 1. Второй листочек. Первая девушка. Третий листочек. Вторая девушка. Четвертый листочек. Первая девушка. Обличчя людини виражає справжні почуття дуже рідко, за одним винятком – у ситуації, коли нам весело. Тож, коли ми дивимося на співрозмовника, варто намагатися зрозуміти не його емоції, а те, що він хотів би сказати та чого очікує від взаємодії з нами. Це спосіб проявити наші соціальні цілі та наміри. Сердитий погляд може означати не лише невдоволення, а й бажання того, щоб із людиною погодилися. Четвертий, вторая, п'ятий, перша, шестая, вторая. Первый листик номер 1. Второй листик номер 1. Третий листик номер 2. Четвертый листик номер 2. Пятый листик номер 2. Шестой листик номер 2. Первый листик номер 2. Від чого залежить наш настрій? Від фізичного та психічного здоров'я. Від того, що відбувається навколо, та того, чи задоволені ми своїм становищем серед людей. Чи влаштовує нас роль в сім'ї та в роботі. Є й зворотна залежність. Наш настрій може впливати на те, як ми ставимося до оточення. Якщо почуваємося щасливими, то все навколо сяє в рожевому світлі. А от коли нам погано, здається, що світ навколо холодний та ворожий. Перший листок. Второй мужчина. Второй листок. Первый мужчина. Третий листок. Второй мужчина. Четвертый листок. Второй мужчина. Пятый листок. Второй мужчина. Шестой листочек. Вторая девушка. Первый листочек. Второй мужчина. Второй листочек. Второй мужчина. Третий листочек. Второй мужчина. Четвертый листочек. Второй мужчина. Ви помічали, що довгожителі завжди справляють враження людей, задоволених життям. Все тому, що вони вміють бачити навколо багато цікавого, що й викликає позитивні емоції. А ще, зауважують психологи, величезну підтримку таким людям дає почуття необхідності іншим. Воно допомагає зберігати життєвий тонус, психічну рівновагу та впевненість у своїх силах. Четвертий листочок, второй. Пятый листочек второй, шестой листочек первый, седьмой листочек первый, восьмой листочек первый. На седьмом первый, на восьмом второй,
На девятом. Первый. На десятом. Первый. На первый. Первое. Тож пам'ятайте, що гарний настрій та позитивні емоції не тільки роблять нас привабливішими й ведуть до успіху, але й допомагають ухвалювати правильні рішення, знижуючи ризик розвитку багатьох захворювань і продовжуючи життя. Десятий листок. Перший. Перший листок. Вторая. Второй листок. Вторая. Третій листок – перше. Перший листок – перший. На перший – перше. На второй – вторая. На третій – вторая. На первый – вторая картинка. На второй – первая. На третий – первая. На четвертой второе. На все. На графіку ми розподілили результати опитування за кольорами так, що було видно кількість голосів за усміхнених людей, володарів напівусмішки і серйозних. У підсумку симпатії учасників експерименту розділились майже порівно, але перевага за усмішкою. Наш мозок може розрізняти до 20 типів різних посмішок. Умовно їх можна розділити на три великі групи. Перша група – це домінуюча посмішка, коли той, хто нам посміхається, виказує щодо нас свій статус. На таку посмішку ми можемо реагувати стресом та тривогою. Такі люди зазвичай нам не подобаються. А другий тип посмішки – це посмішка приналежність, коли той, хто нам посміхається, говорить, що він нам безпечний. І третій тип посмішки – це посмішка винагорода. Та саме сяюча білосніжна посмішка, яка говорить нам про те, що людина щаслива від того, що зараз нас бачить. Те, що більшість учасників вибирали тих, хто посміхається їм з фотографії, як більш симпатичних для них, це дуже природньо. Адже люди, які нам посміхаються, перш за все, здаються нам безпечними. Коли ми бачимо людину, яка посміхається, нам здається, що ми їй подобаємося. І це може стимулювати наш мозок, виділяти ендорфіни, ми почуваємо себе краще. Нам також подобаються люди, емоції яких ми розуміємо. Коли ми бачимо людину, яка нам посміхається, нам здається, що ми їй подобаємось. І, звичайно, така людина для нас також стає привабливішою. Важливо розуміти, що переживання краси чи привабливості іншої людини – це дуже суб'єктивне переживання. І воно не залежить напряму від фізичної привабливості того, на кого ми дивимося. Перш за все, це враження, яке складається з наших емоцій, з емоцій іншої людини, з того, який у нас зв'язок. І наскільки ми можемо себе вільно почувати та безпечно один з одним. Отже, те, що ми переживаємо, ми і транслюємо до іншої людини.